Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні четвер, 27 серпня. І спочатку коротко основні теми випуску. Не забувати про батьківщину. Українка Сюзана Досталева, яка мешкає у Нідерландах, допомагає землякам. Сила духу та витримки. Люди з обмеженими фізичними можливостями змагаються у традиційній спартакіаді. Нравиться більш активні види спорту. Возможно, наступний раз спробую баскетбол. Посмотрим. Не знаю, більше боч. Незаконні заправки у Миколаєві. Журналістське розслідування наших кореспондентів. Відлуння Другої світової війни. На острові Березані рятувальники виявили та знешкодили артилерійський снаряд. Внимание всем постам, минутная готовность. Під патронатом Миколаївської обласної ради відбулося вручення благодійної допомоги Миколаївській обласній дитячій лікарні. Силами фонду «Нова країна» лікарня отримала допомогу в розмірі 106 тисяч гривень. Фонд «Нова країна» – це відкрита благодійна організація, що тісно співпрацює з об'єднанням наших співвітчизників, які мешкають в Німеччині та Америці. Завдяки Marburg Obus Plus, аптечка «Універсальна», Клівленд Майдан Асоціація, керівник Ігор Ковал та фонду «Нова країна» медичні установи міста та області отримують змогу значно покращити матеріальну та технічні бази. Ми дуже багато говоримо про єднання, але це не пусті слова. Це коли влада, небайдужі громадяни, благодійні фонди можуть об'єднати зусилля, знайти якусь допомогу підприємств, сторонніх благодійників і отримати те, що ми сьогодні презентуємо, той інструментарій, допомогу, яку надав благодійний фонд. Беручи до уваги бюджетні проблеми, саме завдяки роботі фонду та волонтера Любові Полієнка, лікарня отримала інструментарій для операційних та маніпуляційних, ходунки ортопедичні, дорослі та дитячі маски. Я сподіваюся, що ця допомога по запитам офіційним, які надіслали офіційні заклади медичних установ, вона у нас буде. Через неділю, через дві, через місяць, я не можу цього сказати, але буде. Медичний персонал високо оцінив нове обладнання. За словами заступника головного лікаря дитячої лікарні Олега Бабіна, інструментарій дуже високої якості і прослужить не один рік. Що стосується інструментарію, то він переробляється, я думаю, доволі-таки длительне время, тому що на сьогоднішній день ми вынуждены работать инструментарием производства Китая. Он не выдерживает никакой критики, через год практически этого инструментария нет. За словами Олега Дмитровича, впродовж кількох днів у лікарню буде доставлений фіброелектроскоп, а пізніше – і УЗД та рентген-апарати, що значно полегшить та покращить роботу персоналу. Ми сподіваємося на длительну роботу з даним фондом. Ми фонду дали заявочку на заміну функціональних кроватей, тому що, к сожалению, обратно же теж фінансування, і багато кроватей виходять із строю, і нуждаємося вже в новому обладнанні. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Українка Сюзана Досталева переїхала жити до Нідерландів більше ніж 20 років тому. Втім, рідну країну не забула. Днями Сюзана завітала до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги з метою перевірки, куди була направлена допомога. Активна волонтерська діяльність Сюзани Досталевої розпочалася у 2013 році, коли на Майдані гинули люди. Із Нідерландів на Україну вона пересилала ліки, спецодяг та меблі для медичних закладів. Працює в цьому напряму і зараз. Створений Сюзаною фонд Ukraine Today активно допомагає лікарням та дитячим будинкам. Совсем недавно ми отримали гуманітарний груз, який составляв медицинську мебель, так називаємо медицинську мебель, яка дуже важна для обеспечення санітарно-гігієнічного режиму в відділеннях, яка дуже важна для удобства роботи як в операційних, так і в перев'язочних. Мета цього приїзду Сюзани до Миколаєва – бажання проконтролювати, як приймається та розподіляється благодійна допомога, що надходила раніше від керівника гуманітарних організацій Голландії Боба Вауди. Адже чесність – найважливіший критерій співпраці для європейців. Зараз я приїхала перевіряти, як доставлений наш груз. И мы встретились с представителем фонда «Подорожник», чтобы посмотреть, что случилось с грузом, который отправил наш партнер Боб Вауду. Мы отправили 20-тонный грузовик на фонд «Планета добра». Вот сейчас мы смотрим, как они будут работать, и их какой-то там депутат. Мы не политики, мы волонтеры, нас это не касается.
До фонду «Разом сила» надходить допомога від Франції, Нідерландів, Бельгії та України. З миколаївськими колегами голландська волонтерка познайомиться через Боба Вауду і вже є певні напрацювання. К своему и к общему, скажем так, счастью, я имел такой контакт, как Боб Вауда. Благодаря Бобу Вауда познакомился с Сюзанной, и я думаю, что у нас все получится. У зв'язку з останніми подіями в Україні, 2 роки тому значно активізувалася робота благодійних та волонтерських фондів. Тисячі небайдужих громадян об'єдналися та допомагають, чим можуть. Підтримувати свою державу, своїх співвітчизників – це не соромно. На цьому наголошують волонтери. Пожалуйста, помогайте. Нам нужны спонсори для машин, для отправки груза, для його перевозки по стране в Голландії. Ми вирішили помочь югу. Пожалуйста, сделайте это возможно. Спасибо. Жителі Миколаєва вдячні Нідерландському фонду за допомогу та сподіваються на подальшу співпрацю. Наша благодарність тим людям, які допомогли нашим пацієнтам. Ганна Бенедишина, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом 2 днів спортивні майданчики позаміського оздоровчого табору «Дельфін» стануть ареною 6-ї обласної спартакіади серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Відкриття змагань відбулось сьогодні. На першу таку спартакіаду у 2008 році приїхало 42 спортсмена. Минуло 6 років, кількість учасників збільшилась більш ніж удвічі, що свідчить про популярні змагання. Щороку хтось приїзде сюди вперше і залишається в складі постійних учасників. Щороку багато приїздить людей, які вже були на першій, на другій, на третій спартакіаді. Є нові в нас спортсмени. Я хочу привітати всіх, побажати перемог. Я знаю, що саме головна перемога – це ми вже перемогли себе, тому що ми ведемо активний спосіб життя, ми потрібні людям, ми потрібні суспільству. Дуже приємно, що проведення цієї спартакіади, це вже стало традицією. Департамент є якраз одним із співорганізаторів цього заходу. Ми всіляко підтримуємо, розуміючи, що саме фізична реабілітація, заняття спортивними заходами, це, звичайно, дає можливість реабілітуватись саме людям з інвалідності і більш успішно їм інтегруватися у суспільство. Подібні змагання не тільки виявляють кращого спортсмена. Перебування в оздоровчому таборі навіть кілька днів – це і спілкування, і оздоровлення. Основна ціль проведення цих соревновань, вони у нас так і називаються – рекреаційні ігри. Тут види спорту йдуть не ті, що как в большом спорте, а тут такі більше, щоб люди могли подружитися, щоб люди – оздоровительні види спорту. Серед традиційного дартсу та баскетболу популярності на Миколаївщині набуває боча. На спартакіаді в неї грають 3-й рік. У світі цей вид спорту, як рекреаційний, став улюбленим в багатьох країнах. Михайло бере участь у спартакіаді вперше. Записався на кілька видів. Мені подобаються більш активні види спорту. Можливо, наступний раз спробую баскетбол. Побачимо. Не знаю, більше боч. 6-ту обласну спартакіаду для людей з обмеженими фізичними можливостями урочисто відкрито. Спортсмени отримали настанови і побажання перемогти. Тим більше, що це відбірковий етап. По заключенні переможці поїдуть на всеукраїнську спартакіаду, яка буде проходити з 15 по 19 вересня в Одеській області в селі Затока. Тому в 13-му році ми зайняли 4-те місце серед 29 команд України. Тому ми вважаємо, що в цьому році ми повинні попасти в призери, тим паче, що це ювілейна 10-та спартакіада. Побажаємо, щоб мрії спортсменів збулись. Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві активісти громадського формування «Кордон» викрили чергову мобільну заправну станцію. Ласі до легкої наживи молодики торгували дизельним пальним примісінько з машини без усіляких на те дозвільних документів. Майже 2 тонни пального вилучили, а недбайливий власник має сплатити штраф. Покинута та занедбана територія гуртового ринку на Херсонському шосе. Сьогодні тут лише відстоюються зерновози, чекають черги на розвантаження. Маємо інформацію, у 3 стінах колишнього кафе причаївся бензовоз, торгує пальним. За дизель просять небагато – 16 гривень за літр. Фу.
Просимо чек. Здивований заправник повідомляє, чеків тут не видають. Через хвилину додає, роздав усі. Ну, ви ж чек не видаєте. Тому що нету, закінчились. А до цього видавали чеки? Дозвільних документів, як мінімум на торгівлю та реєстрацію платника податку, заправник показати теж не зміг. Нарушена електробезопасность, пожарная безопасность. В неподготовленном месте нет кармана для отстоя, нет средств пожаротушения, кроме маленького углекислотного огнетушителя внутри бензовоза, нет этого песка, нет, то есть громоотвода нет. Если что-то произойдет, будет гореть и здесь, и в соседнем парке троллейбусном, и стоящие здесь машины будут гореть. Активісти викликають усі служби – пожежних, податківців та правоохоронців. Ще й в РЕС подзвонили, бо заповзятливі бізнесмени, аби не морочити собі голову, накинули гачки прямісінько на лінію електропередач. Оператор пересувної заправки діє за чітко відпрацьованою схемою. Мовляв, працює недавно, а власника пального в очі не бачив. Але весь час комусь телефонує та отримує вказівки. Це ви недавно, чи сам автомобіль тут недавно стоїть? Ні, машина недавно. Ну ви і водитель? Ні. Алло. Алло. Який? Чорний? Хорошо. І хутко виконує настанови хазяїна. Все прибрати. 14-2-0-1. Ще не встигли прибути всі представники відповідних служб, на територію з'їжджаються іномарки. Одна навіть без номерів. Близько не підходять, спостерігають з-за кущів. Активісти розповідають, саме ці автівки були помічені там, де активісти з правоохоронцями вже закривали незаконний бізнес. Кстати, в этот же момент оказываются люди, замеченные в других, были замечены в других нарушениях в городе, такие как незаконное казино. Эти люди оказываются почему-то опять тоже в этом же месте. Поки одні споглядають, правоохоронці разом з представниками фіскальної служби оглядають місце та опитують учасників. У результаті податківці склали протокол про адміністративне правопорушення та конфіскували 1820 літрів пального і передали його на зберігання охоронній фірмі до рішення суду. За законом, власник має сплатити адміністративний штраф від 40 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Тобто найбільша сума штрафу, яку заплатить власник – 1700 гривень. Як кажуть фахівці, правопорушники відбивають ці кошти за день. Але останнє слово за Фемідою. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини. За узгодженням із МВС України підготовлена група миколаївських правоохоронців, співробітників різних служб міліції, які у складі спецпідрозділів візьмуть участь у забезпеченні правопорядку на визволених територіях Донецької та Луганської областей. До новоствореного підрозділу запрошувалися виключно добровольці, після чого серед усіх заяв були відібрані ті міліціонери, які за своїми морально-професіональними якостями були визнані гідними виконувати обов'язки по захисту життя та здоров'я громадян у зоні проведення антитерористичної операції. Він носить ознакомительно-практичний характер. В ході цього курсу, в течение підготовки, спланировано заняття таким образом, щоб всі наші співробітники имели представление и практические навыки обращения со всеми видами стрелкового оружия, с которыми может возникнуть необходимость работать в зоне АТО.
Протягом місяця 20 правоохоронців-добровольців проходили ретельний курс підготовки, щоб нести службу в умовах підвищеної небезпеки та складної оперативної обстановки. Чоловіки отримали знання по загальновійськовій програмі, вдосконалювали вміння користування всіма видами стрілецької зброї, а готували їх за спеціальним планом фахівці-інструктори не лише від МВС, а й від Збройних сил України. Проводили изучение тактики, как пехотное подразделение, так и спецназа подразделения. Тренировали опытные специалисты как с вооруженных сил, так и спецподразделения Николаевского гарнизона. Напередодні відрядження до зони проведення антитерористичної операції міліціонери здавали заліки зі стрільби. При цьому оперуповноважені представники блоку громадської безпеки та слідчі демонстрували вміння користування зброєю, яка не закріплюється за працівниками під час виконання ними повсякденних службових обов'язків. Є попадання. Наталя Приходько, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. На острові Березань піротехніки знешкодили артилерійський снаряд калібром 305 міліметрів. Контрольований підрив боєприпасу було проведено безпосередньо на місці виявлення, тому що існувала загроза вибуху під час перенесення та транспортування. Згідно з історичними даними, подібні артилерійські снаряди використовувалися під час Першої та Другої світових війн. Їх вага коливалася від 250 до 415 кілограм. Вони містили основний та додатковий заряди, сукупна вага яких складала понад 100 кілограмів. Дану небезпечну знахідку було виявлено напередодні місцевим дайвінгістом. Враховуючи те, що в районі острова Березань систематично влаштовуються екскурсійні подорожі, можливий прохід суден поблизу території, питання контрольованого підриву було узгоджено з усіма відповідними структурами. Вместе с ним были обнаружены снаряды 76 мм, которые уничтожены контролируемым подрывом на полигоне возле города Очаков. По уничтожению снаряда 305 проводились работы по согласованию с соответствующими службами и ведомствами. В связи с невозможностью транспортировки и с угрозой для передвижения работы проводились непосредственно на острове. Работы выполнены с соблюдением всех мер безопасности в полном объеме. Дальше работы будут продолжаться на территории Кимбургской косы и острова Березань до окончательной очистки акватории Черного моря от взрывоопасных предметов времен предыдущих войн. Внимание всем постам, минутная готовность. Опа. Роботи по обстеженню та приведенню в безпечний стан акваторії Чорного моря наразі тривають. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у зоні відпочинку Коблеве правоохоронці спіймали на гарячому жителя Березанського району, який збував наркотичні засоби в одному із розважальних закладів. Придбання наркотиків і подальший пошук покупців зі збутом їм канабісу та амфетаміну. Саме така чітко налагоджена схема давала незаконний прибуток горе-бізнесмену. Відтепер замість нічних клубів чоловік може провести від 6 до 10 років вже на іншому курорті. Цього року мала сцена Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії відзначає свій перший ювілей – 10 років. На честь знаменної дати з 4 вересня по 4 жовтня пройде фестиваль «Малої сцени». Мала сцена відкрила свої двері для поціновувачів театрального мистецтва у 2005 році. Її відкриття було приурочено до Дня міста – своєрідний подарунок для городян та гостей Миколаєва. І це вже стало театральною традицією. За 10 років плідної роботи малої сцени поставлено 26 спектаклів, які були продемонстровані 760 разів. Цьогоріч відкриття театрального сезону запам'ятається фестивалем малої сцени, прем'єрними моновиставами та вже давно знайомими глядачам спектаклями. За 10 років роботи режисерами-постановниками малої сцени виступали Микола Берсон, Ігор Славіцький, Олег Ігнатів та інші. Найкращими акторами стали Максим Руденко та Тетяна Марштупа. Бажаємо артистам натхнення та глядацької любові, а малій сцені – нескінченної кількості ювілеїв. І впродовж теми ми будемо говорити про мистецтво, про театр. Сьогодні до нашої студії завітав гість. Це директор Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії Берсон Микола Семенович. Микола Семенович, добрий вечір. Я рада вітати вас у нашій студії. Дякую. Миколай Семенович,
Юбілей, мали сцени. Во-первых, поздравляем. Это такая Спасибо. Маленькая дата, но все-таки значительная для театра. Первая значительная. Первая значительная. Какие сюрпризы вы готовите вашим телезрителям? Ну, во-первых, юбилей этот и как открытие малой сцены всегда связано с Днем города. Эти две даты очень привязаны, потому что у истоков рождения малой сцены, и мы очень благодарны, стоял горисполком, в частности, городской голова Чайка Владимир Дмитриевич, заместитель городского головы Тамила Ивановна Бугаенко. И мы это очень помним. И вот в честь вот таких моментов, которые они помогли открыть малую сцену, репертуар и сезон малой сцены начинается именно в День города. Вот к Дню города и к десятилетию малой сцены мы подготовили фестиваль. С 4 сентября по 4 октября пойдет фестиваль малой сцены. Ну, за этот период, за эти 10 лет на малой сцене создано и играется 26 спектаклей. Знаете, хоть искусство – это такая вещь, продукт очень нежный, но цифры иногда бывают очень важны в этом плане. За 10 лет сыграно 760 спектаклей. За 10 лет малую сцену посетило 44 тысячи зрителей. Это при том, что это очень небольшой театральный уголок. И вот 26 названий в репертуаре малой сцены. Очень активно участвует весь творческий персонал, но в основном из всего персонала 37 человек, артистов, которые на протяжении этого времени играли на малой сцене. Надо учитывать, что спектакли на малой сцене идут параллельно со спектаклями на большой сцене. Поэтому надо, чтобы актерский состав расходился. Ну и кроме того, что это фестиваль, кроме того, что это праздник, юбилей, мы подготовили еще творческие наши подарки. Будет на протяжении этого месяца три премьеры. Одна премьера, и четвертого мы начнем, это киевского молодого драматурга Володарского «Хоть убейте меня, не помню». А две премьеры, они особый характер носят, потому что на малой сцене играет это мини-драматический театр, где участвуют от 2 до 10, до 9 человек и так далее. А мы идем на то, что покажем зрителям два моноспектакля. А это очень сложно, творчески сложно. Это высший актерский пилотаж, когда на протяжении 2 часов, 2 действий один актер держит зал во внимании. Ну и мы вот пошли и на это. Два наших актера замечательных, Павел Чирва, ведущий актер театра, он будет играть в спектакле «Легенда». И заслуженный артист Украины, тоже наш ведущий артист Сергей Чверкалюк, будет играть в спектакле «Да, я такой». Причем надо отметить, что Сергей будет и режиссером, и играет в спектакле. И также он будет выступать в качестве режиссера спектакля «Легенда». Я думаю, вот такой подарок зрителям придется по душе. Кроме того, мы восстановили спектакль, которым открывали 10 лет назад нашу малую сцену. Это спектакль «Орхидея Троянда Амарилис». Первый акт – это опера Тревердиева «Ожидание» в исполнении нашей заслуженной артистки Украины Ирины Бубенко. Вот такие творческие, так сказать, подарки мы приготовили. Микола Семенович, про театр, про мистецтво можно говорити багато, але краще, ніж багато говорити, прийти та побачити це. Совершенно верно. З днем народження вас, ваш колектив, вашу і нашу малу сцену. Час нашої програми дуже Спасибо. Обмежений. Запрошуємо телеглядачів прийти до нашого театру та побачити все на власні очі. І новини культури. У будинку художників відбулося відкриття виставки, присвяченої 24-й річниці Незалежності України. Понад 100 картин було представлено відомими миколаївськими митцями. Роботи різноманітні, як і їх техніка. Але національна українська тематика обов'язкова. Більше ніж 10 миколаївських майстрів презентували свої роботи. Всі картини демонструють національний колорит та незламний дух українського народу. Будь-яка виставка – це події. И события неординарные. Выставка очень интересная, как по жанру, так и по своему письму.
Незабаром на миколаївських митців чекає значна подія – виставка в Грузії, що відбудеться з 16 по 19 вересня. Для участі у ній художники витримали конкурсний відбір та отримали можливість презентувати свої роботи грузинським поціновувачам образотворчого мистецтва. А робота Дмитра Полякова стане подарунком від Миколаєва меру Батумі. І от ця от робота Георгій Побідоносець буде подарена меру Батумі від нашого губернатора. Это событие. Михаил Иванович говорил, что это новые технологии здесь, обжига и так далее. Это тяжелейшая, кропотливая работа. И я думаю, что вот от Николаева поедет вот такая работа в Грузии, это достойно. Миколаївці зможуть відвідувати експозицію ще протягом 2 тижнів. Ганна Бенедишина, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 27 серпня. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.